Британський парламент узяв на себе контроль над розлученням з ЄС. Напередодні депутати підтримали пропозицію консерваторів висловитися за різні сценарії виходу з глухого Брексит-кута. Голосування відбудеться у середу. Які саме альтернативи запропонують депутатам, не уточнюється. На думку ЗМІ, серед варіантів можуть бути проведення другого референдуму, розлучення із ЄС без угоди, збереження тісних зв'язків із Євросоюзом тощо. Натомість очільниця британського уряду, попри попередній провал Брекзит-договору, не втрачає надії переконати парламентарів стати на її сторону. Угода, якою пропонує компроміс, це для того, щоб дотриматися рішення референдуму і зберегти довіру до нашої демократії. Якщо палата підтримає цей документ, ми зможемо вийти з ЄС менше ніж за 2 місяці.